провести роз'яснювальну роботу, зробити заміри та зібрати радіоактивні предмети. В Дніпропетровській області стартує новий етап проєкту «Крок до безпеки». Джерел іонізуючого випромінювання, зазначають автори проєкту, з радянських часів по всій території України накопичилося чимало. На меті – виявити та утилізувати небезпечні джерела іонізуючого випромінювання, які опинилися за межами державного регулювання. Для цього у 8 містах області вже незабаром працюватиме спеціальна мобільна лабораторія. Лабораторія працюватиме у проміжку з 6 лютого по 23 березня у наступних містах. Верхньодніпровськ, Кам'янське, Марганець, Нікополь, Покров, Жовті Води та Кривий Ріг. Тобто, якщо у громадян будуть якісь питання щодо незрозумілих предметів, які знаходяться у них в гаражах чи подвір'ях, то вони можуть проконсультуватися у наших спеціалістів і навіть викликати їх на заміри. Якщо громадяни звернуться за допомогою по перевірці подвір'їв чи незрозумілих предметів, то ця робота безкоштовна.